Цього року, 28-го. Попачив це на тебе. Пані, зачав по-польському. Справедливі повірити, я маю 28-го. А якого місяця, кажуть, 10-го лютого. Боже, Боже, ти бабця. Ти мені давши з опіки. А з опіки, паночок, директор, поляк. І нас взяли, були вже ще це... Сроку паспорту. І ми були ще це. То нам давши... Он саме один шишок. А мешкає в цих столичниках. То... І вона там... Ніби ми як-то розмовляли, там ще одна кобєтка возила. А може вози нас, бо нам давши, та як-то повірить пану, та опека. Мені давши опека, кобєта каже, тиждень до мене приходить. І помилюється, треба зробити, то мені помага. Далі, далі, то може, там, зачав він там розмовляти, і я до нього по-польську. Так он говорит, так что, пані полячка, я ему говорю, ну так. А дякий пані стромно, як тут попадалося? Я ему говорю, от радуня, ну так, і он перес, до тієї кобєтки. І та кобєтка з сином по-польську училися, і вона з Білорусі прийшла замуж. Але вона, яка там була Білорусь, Польська ще не була. То і вона по-польську, то так і он задоволений, то прийшла. Ну там уклони для... Для пані та Зосі віддає. І то по-польську варто, хто дуже-дуже-дуже поляків. В районі, мер, всіх поляк. Зараз вибрали знов на 4 лято. А президентка сільсовета полячка теж, хто не любив її, от не любив. Мовили, що зараз Бендо вибере друга, зато вже вона ж на пенсію пішла. Але мовила мені, що ця кобєтка приходить до мене, що якби то, що дозволили, що я її хоч на пенсії, щоб побила те, що який рок, то невідомо. Але ж в Литвині, то ніхто їх, щоб було. А поляки то... Не так, панок, я ще розмовляю по-польську, як національне, то не так я лише. Не мам з ким розмовляти. Школи польські, що в нас є, садики польські. Ну то клутимося вже, ніхто ж би йшли діти до польської школи, але є, що сказати.